Віктор Янцо – відомий закарпатський музикант, лідер гурту «Рокаш». Ідея створення колективу належала саме Віктору, а сталося це восени 2008 року. Усвідомлення того, що я хочу стати музикантом, прийшло до мене в 13 років, коли я написав перший свій авторський твір. Це, пам'ятаю, був твір «Літній дощ». І після того я зрозумів, що це моє покликання, і з того часу я жодного дня без того, щоб писати музику, не проводив. Спочатку я не знав, в якому стилі працювати, я експериментував, там були і англомовні пісні, і на французькій мові ми співали, і були пісні україномовні, але потім я в виді експерименту зробив пісні на закарпатській говірці, я це називаю «Русинська бесіда», і чому я це почав робити? Тому що в мене дуже великий багаж фольклору, я колись писав в консерваторії кандидатську дисертацію по фольклору. Але так і не захистив, але ті всі здобутки, ті напрацювання, котрі були під час роботи на дисертації, в мене залишилися, я їх всіх перетілив в рок-н-рол. І тому почав сам працювати в фольклорному напрямку, використовуючи колорит, мовний колорит. І тоді гурт «Рокаш» вже створив свій почерк. Я не говорю про стиль, тому що стиль – це треба бути Курт Кобейном, щоб створити стиль. А почерк є. Почерк є, є впізнаваність, є розуміння того, що це людям потрібно. Перший концерт гурту відбувся на центральній площі Мукачева 25 травня 2009 року. Саме цей захід і дав старт кар'єрі гурту. Віктор Янцо каже, для цього потрібно було докласти неабияких зусиль. Перші пісні, перші концерти та кліпи. Співак згадує, як це було. Маєте можливість брати кредит, беріть кредит, вкладайте в творчість. Тому що це так само, як любий бізнес почати, так само і в музичній сфері ти повинен інвестувати кошти. І, як практика показує, 5 років гурт працює без гонорарів, просто вкладає гроші, так як будь-який бізнес. Після 5 років вже починаються ці інвестиції, котрі ти робив, починають вертати себе. І якщо цього не стеш, через 5 років, ну тоді вже треба бути фанатиком великим і далі працювати. Ну, як правило, через 5 років багато артистів відмовляється від цього і знаходить собі іншу роботу. Тут у гурті «Рокаш» так вийшло, що класично, що 5 років пройшло, у нас почалися перші гонорари. І буквально там через певний період концертних сезонів вже можна було говорити про прибутковість проєкту. Віктор Янцо розповідає, ніколи не живе майбутнім. Головне – робити, працювати, вдосконалювати себе тут і зараз. Найуспішніший період – це тепер. Це тепер, тому що я так усе говорю, що так питають, яка твоя найулюблена композиція. Найулюблена композиція повинна бути та, над якою зараз ти працюєш, так і тут. Бо якщо ти будеш займатися ностальгією, що колись було добре, я був зіркою, а зараз потух – це депресія, це страшно сильно. Тобто ти повинен бути взагалі кожен день, творчості – це найкраще, що є у тебе. Майже усі пісні гурту закарпатським говором. Сам Віктор називає його «Русинська бесіда». Каже, інколи людям важко сприймати. Ну, це проблема є постійно. Це музичні редактори говорять поняття «не формат». Ну, там зробили пісню, чому вона не крутиться на радіостанції? Не формат. А чому не формат? Мова, люди не дуже розуміють. Кожна людина хоче чути в пісні і бачити в першу чергу себе. Якщо вона не розуміє текст, то, звичайно, і важко це буде сприймати. Ну, але тут фішка в тому є, що я, коли мене питають, ну, яка твоя ціль, чого ти хочеш досягнути в мистецтві, зокрема у своїй творчості, то я говорю, що зробити такий продукт, котрий буде сприйматися поза мовою, тобто не буде мовного бар'єру. Ну, так як роблять всі хіти всесвітні, там ми слухаємо, не розуміємо мови, але прекрасно сприймаємо ту музику, і це найголовніше, я вважаю, для музиканта, тобто, щоб мова не була перепоною до подання інформації музичної. Ось, і тому та проблема поки що є, люди нас не розуміють, тобто ми географію далі Західної України розширити досить нам важко. Але нічого, є такі композиції, де люди, не розуміючи текстів, сприймають їх, а тексти сприймають як якісь заклинання, якісь там фрази. Наприклад, у нас була пісня «Вінко», «Котя буде вінко пити», так люди думали, що «Котя» – так кошка, киця, котя, а не хто тебе. А їм було нормально, «Котя буде вінко пити». Круто. Зараз вже гурт має чималий творчий доробок. Десяток пісень, кілька альбомів, чимало відеоробіт. Там вже понад 40 кліпів є. Дуже багато пісень є написано. На концертах ми виконуємо
стабільну програму, одну і ту саму. Тобто ми, наприклад, там, якщо у нас, грубо кажучи, є 70 композицій, то на концерті ми виконуємо 20, 25, ну, 15 в основному. І це ті композиції, котрі вже провірені часом. Ми знаємо точно, як публіка буде реагувати. Тобто ми вже не експериментуємо. Дуже часто люди питають, ну, а чого ви не зграли ту композицію, ту композицію? Я їм пояснюю, що є концертна програма, котра вже провірена, тобто різна аудиторія. Ми дивимося, там, день місця, треба таку програму грати, там, корпоратив таку. Ні, це погано, постійно там інакше граєш, треба сформувати одну програму і з нею працювати. І дуже багато, дійсно, пісень залишається вже, як то кажуть, в історії, виключно на віртуально, тобто ми їх вживу ніколи не виконуємо. І це потім і забуваємо про них, потім слухаємо, о, що така у нас була композиція, о, нічого собі, круто, досить непевна композиція, давай ми її заберемо, виймемо звідси і почнемо грати на концертах. Ми починаємо грати, бачимо, народ не реагує. Знову туди пішла до себе, в шухляду, то кажуть. І ще дуже багато є композицій, котрі взагалі навіть не записані. Тобто вони є у вигляді запису на диктофон, просто, як то кажуть. І до них час ще не дійшов, але дуже так і часто, що то, що ти робив рік тому назад, після того, як рік проходить, ти повертаєшся до тих композицій і вже їх не хочеш робити. Вони вже просто для тебе устаріли, стають неактуальними. Чимало часу забирає у Віктора творчість. Проте не забуває він і про найголовніше – свою родину. Дружина Ірина є продюсером гурту. Також подружжя виховує двох доньок, у яких також є потяг до музики, як і у батьків. Дружина – це продюсер гурту «Рокаш». Артист повинен спати з продюсером. Це така поговорка є. Це так, воно дуже добре діє. Воно дуже добре діє, тому що найкраще вболівати, ніж твоя рідна людина, за тебе ніхто не буде. У мене дві доньки. Старша Марічка, менша Іванка. Старша донька дуже добре в музиці себе почуває. Ну, на взагалі дуже добре почуває себе в різних сферах і добре малює. А в музиці я просто знаю, що таке музика, наскільки це все важко, і вона дуже добре знає теорію музики, дуже добре. А це писати диктанти, слухові аналізи, сольфеджіо, гармонія – це досить важко. Віктор Єнцо каже, чимало роботи вже зроблено щодо творчості, та ще чимало планів залишається попереду.